Цей виступ українського військового вразив увесь світ. Він станцював балет у Каліфорнії так, що зал аплодував стоячи. Олександр Будько, Терен, на війні втратив ноги, але не силу духу та віру в себе. До великого вторгнення він працював баристою у Києві та вивчав графічний дизайн. Але після 24 лютого без вагань пішов добровольцем на фронт. Хто є Росія? Росія – наш четвертий ворог, всі століття, всі покоління. Ми її породили, ми її мусимо вбити. За час служби Олександра його підрозділу вдалося відбити 7 штурмів ворога. Алло. Спостерігайте. Поранення Терен отримав на Ізюмському напрямку. Поранення я отримав 24 серпня на День Незалежності України. Взагалі ніхто не чув ні виходу, ні прильоту, ні свисту, нічого. Тобто просто в якийсь момент я відчув, як сунула земля. Тобто десь це було влучання в окоп. Я відчував страшенний біль і не міг, в принципі, рухатись. Олександрові довелося ампутувати обидві ноги. А далі була реабілітація у Львові. Попри біль, хлопець постійно тренувався і за місяць став на протези. Поставив собі за мету повернутися до звичайного життя, тож наново навчився водити авто. Коротше, що, якщо ви мене побачите скоро в таксі, можете не хвилюватись. За своє здоров'я, за своє життя. Можу їздити як без рук, так і без ніг. А ще Олександр загорівся виступити на іграх нескорених. Це міжнародні спортивні змагання. Один із фондів США зробив для нього спеціальні спортивні протези. На бігових протезах можна бігати швидше, ніж бігають здорові люди. Це, відверто скажу, мене надихає. Коли я біжу, я відчуваю себе, не знаю, наче я лечу. А нещодавно Олександр станцював балет у Каліфорнії разом з United Ukrainian Ballet. Хлопець тренувався виконувати рухи на протезах протягом 4 місяців. В момент вже репетиції і в момент, скажімо, генеральної навіть репетиції і першого виступу я зрозумів, що я не зовсім тримаю контроль на протезах. От за що я хвилювався найдужче, бо я сам попросив зробити складнішою хореографію для того, щоб довести людям те, що люди на протезах можуть принести більше, ніж це зазвичай люди собі вважають. Американські глядачі були вражені. Якраз американці теж дуже пройнялися цією історією. Вони такі повернулись, скажімо, в реальність, зрозуміли, що дійсно на цьому світі не все так добре. Десь йде війна, була така досить довга мовчанка, тишина така. Так їх це зачепило і так їх загіпнотизувало, що вони дійсно ніхто там майже не дихав, як принаймні, як мені казали. Ось, а пізніше, звичайно, там і сльози в кінці виступу, і овації після виступу. Зараз Олександр готується до ігор нескорених, які відбудуться у вересні в Дюссельдорфі. І ще написав книжку про свій шлях на війні та шукає перекладача для англомовної версії. Хлопець закликає ветеранів з пораненням не падати духом. Очевидно, що життя на травмі не зупиняється. І суспільство наше теж стає більш зрілим. Більш відкритим. Спектр дій насправді тільки ось весь тут звужується. І якщо ми відкриємось, скажімо, світу, то дії світ відкриється нам, і ми зможемо робити набагато більше, ніж ми собі дозволяємо.